На 12 грудня Кременчуку синоптики прогнозували погіршення погодних умов. Тож ще з вечора вівторка спецтехніка комунальних підприємств була наготові, аби з початком снігопаду виїхати на дороги. Так і сталося. З першим снігом на міській автомагістралі виїхало 32 одиниці снігоприбиральної техніки. В зв'язку з погіршенням погодних умов на території города Кременчука з вечора було задіяно 13 одиниць посипочної техніки, які обробляли протиожеледними сумішю дороги. Буде задіяно 7 бригад, всього 32 одиниці техніки для уборки вулиць города від снігу. Водій КТП 1628 Микола переконаний, що негоду вони подолають, адже це для них вже не вперше. Працюємо всю ніч, поки сніг йтиме, поки будемо горнути. Якщо сніг перестане, почнемо сипати, щоб розбити те, що вкаталося. Звісно, справимося. Не перший раз. Нічні старання комунальників продовжились і вранці, і їх роботу не можна було не помітити. Про стан доріг у Кременчуці розповідали водії громадського транспорту. Машини посипають солі, вже як би та центральні вулиці, да. Комунальні служби справляються. Дороги то чисто, все хорошо, все в порядку. Посипають, посипано. Зараз хорошо. Машини работают. И чистить остановки, в принципе, нормально. Техники очень много, работает отлично, все хорошо. Я с 5 часов работаю, так что все нормально. Для таких условий я считаю, что отлично. Варто зазначити, що роботи по прибиранню снігу велись по всьому місту, у кожному подвір'ї. Спецтехніка разом з спеціалістами із благоустрою працювали біля навчальних та медичних закладів, а також на внутрішньоквартальних проїздах. А двірники з 5 ранку розчищали кременчуцькі подвір'я. Техніка на 15 мікрорайонах прийшла все вчасно. Працюємо 6 годин, 15 спеціалістів, 15 одиниць техніки тракторної, чистимо в першу чергу дитячі садочки, школи, лікувальні заклади, ну а потім вичищаємо, розчищаємо внутріквартальні дороги та пішохідні дорожки. Робота розглядається з 5 годин ранку. Треба гладити двори, і щоб люди могли вийти на роботу, дітки в садик, розгрібаємо зразу двори. А потім вже йде на централку, відгрібаємо. Обрадувала зима кожного. Кожної роботи, і на санках є покататися. Синоптики обіцяють Кременчуку сніжну погоду ще на найближчі декілька днів. Та завдяки злагодженій роботі комунальних служб міста ніякого дискомфорту для кременчужан не буде. Сергій Лашко, Олексій Крижановський, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.